Дмитро Рожицький з Запоріжжя переїхав до Тернополя торік у жовтні. Чоловік працює системним адміністратором. Прийшов на форум, щоб дізнатися про те, як вести бізнес онлайн. Бізнес онлайн мав вийти вже років 5 назад. Та і, в принципі, жалітися на те, що наш бізнес не онлайн, ми не можемо в той час, коли ми маємо чи не найкращий банк у світі, і на який вже, в принципі, мають рівнятися всі бізнеси. На мою думку, бізнес має прислухатися до свого кінцевого споживача, тому що споживач, він може бути і онлайн, і офлайн. Тернополянин Андрій Рудий планує працювати блогером. Мені тут одна тема цікава про відео. Я сам тернопільський починаючий блогер, маю на Ютубі канал, починаю розвивати його в Тіктоці, трошки маю підписників. Андрій Гонковський 3 роки працює з онлайн-курсами. Каже, реалізував понад 150 проєктів. Сьогодні розповідав, як організувати онлайн-навчання під час війни. Ваш контент повинен бути різноманітним. Це про те, що, знову ж таки, коли почалися блекаути, ми почали робити не просто відеоформат. І раніше, знаєте, в нас зйомка раніше. Це студія, 4К-формат, класна якість, відео, які важать по 3-4 гігабайта. І, типу, клас. А зараз що? Зараз це не потрібно. Зараз потрібно для того, щоб завантажити швидко, щоб можна було переглянути в офлайні, щоб це важило небагато матеріалу, тому що іноді через мобільну мережу не завантажиш це все. Плюс, щоб була варіант переслухати просто в форматі аудіо, а не переглядати відео. На форум зареєструвалося 170 людей. Це графічні дизайнери, ілюстратори, IT-спеціалісти, режисери, які через війну втратили можливість працювати, розповідає організаторка Оксана Качурівська. Сьогодні ми теж говоримо і говорили про більш такі речі, як творчість, про івент-індустрію, про онлайн-освіту безпосередньо, так, як масштабувати свою професію, якщо ти вже є хорошим ілюстратором, так, як почати вчити інших людей. Тому що теж гостро стоїть зараз питання працевлаштування багатьох людей, які теж через війну втратили свою роботу. Проєкт організував Центр «Діябізнес» за підтримки агентства США з міжнародного розвитку. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.